вітаю глядачів телеканалу «Я Тернопіль». В ефірі новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Пакунків з продуктами розвезли працівники тернопільського «Карітасу» одиноким пенсіонерам, людям з інвалідністю та дітям-сиротам. Це акція «Великодній кошик». Захисні костюми для медиків безкоштовно шиють на меблевій фабриці в Байковецькій громаді. Апарат штучної вентиляції легень передали священники Української греко-католицької церкви обласному перинатальному центру «Мати і дитина». Пакунків з продуктами розвезли працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас» одиноким пенсіонерам, людям з інвалідністю та дітям-сиротам. Ще близько 200 таких пакунків розвезуть священники греко-католицької церкви в Козівському, Бережанському, Зборівському та Теребовлянському районах. Це акція «Великодній кошик», розповів директор фонду отець Андрій Марчук. Як вручали пакунки в Тернополі, бачила Діана Ярошенко. На годиннику 10:05 в ці хвилини працівники благодійного фонду «Карітас» розкладають по великодніх пакетах яйця та паски. А верхній ряд ви розкладаєте? Приблизна вартість одного пакунка – 400 гривень, розповіла секретарка «Карітасу» Тетяна Калиняк. Тут є паски, є колбаса, яйця, що традиційно входить, є крупи, є олія, водичка, майонез і сир плавлений. Освятив пакунки митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Продукти для цих пакунків збирали працівники «Карітасу», священики Тернопільсько-Зборівської архієпархії, греко-католицької церкви та підприємці. А паски – депутати обласної ради, повідомив директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук. Він розповів, кому доставлять пакунки. За допомогою наших водіїв, водіїв-волонтерів, ці продуктові набори, великодній кошик зможуть отримати як літні люди, які є під нашою опікою в проєкті «Домашня опіка», як діти, молодь, які є в проєкті, перш за все, молодь з інвалідністю, життя в повноті, а також і соціально-педагогічна робота з дітьми і молоді в Україні. Ну і також різні категорії людей, які є користувачами нашого фонду «Карітас Тернопіль». У будинку на вулиці 15 квітня мешкає Софія Шкрабова. Ой, дуже дякую. Я дуже свято пройшли радісно. І ви ніколи не сумували, будь-яка здорова, здорова ще одна. Я здорова, бігаю, добре добігаю. Але немає куди, тільки от до кімнати і до кухні. Далі працівники «Карітасу» поїхали на вулицю Злуки до пенсіонерки з інвалідністю Ганни Варшилович. Ми вас хочемо привітати святами. І це від нас такий маленький презент. Тримайте. Щоб ви залишалися здорова, щоб нас приходили. Добре, дуже дякую, дуже рада. Беру тої пенсії 2000. Та от бачите, сама проживаю. Діти на боці. Та й тяжко, але вже привикається. Стираю, перо в хаті їсти вару. Та й все, та день проходить, та й хочу, аби скоріше закінчився цей карантин, щоб ми були всі здорові. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію «Великодній кошик» Тернопільський благодійний фонд «Карітас» проводить 21-й рік, розповів отець Андрій Марчук. За його словами, заснували цей фонд в грудні 1994 року. Зараз там працюють 28 людей. Вони організовують благодійні проєкти для дітей-сиріт, молоді з інвалідністю, самотніх пенсіонерів та безхатченків. Захисні костюми для медиків безкоштовно шиють на меблевій фабриці в Байковецькій громаді. Сьогодні 20 таких костюмів передали амбулаторії сімейної медицини Байковецької сільської ради та 25 костюмів Тернопільській університетській лікарні, повідомив власник фабрики Ігор Лагіш. Як шиють захисні костюми, бачила Світлана Лазорик. Це меблева фабрика, що у селі Гаї-Гречанське Тернопільського району. Тут уже 3 тижні шиють захисні костюми для медиків. У цеху працює 10 швей. Надія Радковська викроює вироби. Починаємо з пинок, з більших деталів,
спинки, передню, задню, а потім оріжемо рукава. Я стою сутами в викриці, бо в нас йде по комбінаціях. Я не різаю, і дівчата встигають їх вшити. Це електроніж, яким я користуюся для викроювання. Шестеро швей шивають викроєні захисні костюми. Люба Бургала прошиває рукава. Тоді пришиваємо резиночку, ось так, і передаємо дівчатам на наступний етап. Дівчата вже вшивають, і робота йде далі. Ми працюємо поопераційно, так швидше. Ми шиємо на професійному обладнанні дуже міцними, хорошими нитками, щоб шви не розлазились і не пропускали води, вологи і так далі, щоб вони дійсно захищали. Керівниця швейного відділення Світлана Дроб контролює якість шитих костюмів. Ось цей костюм, він є зішитий. Ми перевіряємо, чи якісні строчки, щоб ніде не було ніяких пропусків, щоб було все рівненько. Поставлені в нас гарні, міцні, професійні замки, на які завертаємо. Далі ми ці костюми, щоб було нашим медикам добре вдягатися, ми їх повністю вивертаємо і складаємо вже для упаковки. Усі захисні костюми пошиті двох розмірів, каже Світлана Дроб. Інші, які можуть підходити для жінок або невисоких чоловіків, і більші для більш кремезних людей. Менші 1,70 м, більші 1,90 м. Власник фабрики Ігор Лагіш розповів, що шиють костюми зі спеціальної тканини. На один виріб затрачають 4 метри. Вибрали тканину, таку саму кращу, яка можна було тільки знайти, її плотність 100. От, вона не пропускає вологи, ми різні робили тести, провіряли. На сьогоднішній день він був такий от у нас вийшов, з замочком, досить міцний і надійний. О 15-й годині за 20 захисними костюмами приїхав директор амбулаторії загальної практики сімейної медицини Байковецької сільської ради Володимир Мещак. У нас створена мобільна бригада для відбору мазків. Веземо їх в Шляхтинці, а потім передамо мобільній бригаді, нашій же мобільній бригаді, для виїзду до хворих. На даний момент їх буде вистачати. При потребі будемо звертатися. Маємо більше 50 костюмів. Світлана Лазорик, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль. На мебловій фабриці за 3 тижні пошили 212 захисних костюмів і 450 масок. Їх безкоштовно передали до Шумської, Заліщицької, Бучицької, Лановецької та Тернопільської районних лікарень. Також передали в обласному центрі до 3-ї міської лікарні, університетської та дитячої лікарень, повідомив Ігор Лагіш. Усім пацієнтам тернопільських лікарень перед операціями робитимуть лабораторний аналіз на коронавірус. Таке рішення прийняли на засіданні оперативного штабу для боротьби з коронавірусом. Також на сьогоднішньому засіданні ввели додаткові карантинні обмеження на території тернопільської громади. Що заборонено від сьогодні, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Заборонити на час дії карантину масові відвідування кладовищ, розташованих на території Тернопільської міської територіальної громади, також проведення комунальних відправ. Заборонити реалізацію вагового морозива, напоїв на розлив, квас, газовані, охолоджувані та інші напої через дрібнорозмірну торгівельну мережу, а також сезонні об'єкти сфери торгівлі. Наступне – заборонити роботу пунктів прийому вторинної сировини, макулатура, скло, пластик, металобрухт. Наступне – заборонити роботу вуличних автоматів самообслуговування, крім автоматів з питною водою та банкоматів. Тепер наступне. Власникам банкоматів та водоматів проводити поточне прибирання не менше 2 разів на день та одноразову дезінфекцію або укласти угоду з управлінням житлово-комунального господарства благоустрою екології для проведення дезінфекції з відшкодуванням коштів за надану послугу. У Монастириському районі перед Великоднем послабили карантин. Про це повідомив заступник керівника штабу боротьби з коронавірусом Монастирищини Павло Дронь. Зокрема, за його словами, зараз у магазинах громади одночасно можуть перебувати 5 осіб, якщо вони дотримуються дистанції. Зараз людей в магазинах є трошки більше, і це нормально, що раніше було дозволено по 2 особи заходити в магазин, зараз можна по 5 заходити, але вони знаходяться на відстані, стоять в черзі. Ситуація у нас
нас все під контролем. Працівники служби з надзвичайної ситуації продовжують свою роботу з дезінфекції проблемних населених пунктів. Працівники поліції працюють в плані профілактики щодо дотримання і надалі заходів. Вони виконують ці вказівки районного штабу. Павло Дронь також розповів, як освячуватимуть великодні кошики в селах району та в монастириськах під час карантину. Посвячення пасок буде проводитися наступним чином. Одні отці будуть проводити це посвячення в онлайн-режимі. Інший вид освячення пасок – це люди стануть на воротах, кожен навпроти своєї хати, поставлять паску на місток, священик буде їхати машиною і буде кропити і освячувати паски. Інший метод – священник в одному селі буде збирати в чотирьох місцях, там не більше 10 осіб з пасками. Всі паски будуть освячені. Щодо Великоднього богослужіння, то в основному будуть проводитися служіння в онлайн-режимі. Що стосується окроплення гробів на цвинтарі, то священик буде сам ходити і окроплювати ці гроби на цвинтарі. І про ситуацію з коронавірусом на Тернопільщині. За минулу добу на коронавірус захворіли 7 людей. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом в області 287 хворих на коронавірус. Видужили 15 людей, померли 5. Коронавірус зафіксували в таких районах. Монастириський – 154 випадки, Заліщицький – 29, Бучицький – 23, Чортківський – 21, Козівський – 14, Кременецький район і місто Тернопіль – по 13 випадків, Підгаєцький – 5, Шумський – 4, Теребовлянський і Тернопільський – по 3 випадки та по одному хворому в Бережанському, Зборівському, Борщівському, Збаразькому та Гусятинському районах. Жодного хворого наразі немає в Лановецькому та Підволочиському районах. В Україні за добу на коронавірус захворіли 392 людини. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні в нас 3764 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. З них 684 – це медики. 143 пацієнти одужали, 108 – померли. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов сьогодні зазначив, що послаблювати карантин в Україні поки не будуть. Говорити про вихід з карантину є недоцільно. Звичайно, ми розглядаємо варіанти виходу, ми розглядаємо, при яких умовах це можливо в країні. І можу впевнено сказати, що це можливо тільки коли ми будемо бачити стале зниження захворюваності на COVID-19. Щодо механізму виходу з карантину, етапів виходу, ми постійно аналізуємо досвід різних країн, яким чином вони виходили, і максимально комфортно це будемо робити в нашій країні. Апарат штучної вентиляції легень та пральну машинку передали сьогодні обласному перинатальному центру «Мати і дитина» священники Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Усе разом вартувало 300 тисяч гривень, повідомив синкіл Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Віталій Козак. Апарат штучної вентиляції легень, пральну машинку та сертифікат на них виконувачці обов'язків генерального директора перинатального центру Надії Заріцькій вручив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської Василій Семенюк. Передача апарату штучної вентиляції легень для пренатального центру у місті Тернополі, яка зроблена на кошти священиків Тернопільсько-Зборівської архієпархії та нашого фонду архієпархіального. Тому, власне, передаємо цьому закладу, який є обласним, тому що священики з цілої області, кожен долучився своїм внеском до покупки цього апарату. Цей апарат нам дійсно потрібний, тому що цей апарат можна буде як для дорослих, так і під'єднати до дитячої реанімації. А так як у нас вже зараз будуть діти, ми будемо утворювати другий етап виходжування, і в нас будуть малесенькі діти від 500 і вище грам, то я рахую, що він нам буде дуже потрібний. У нас ще є 5 апаратів, але вони всі в операційних стоять і підключені стоять для дітей. Пральна машинка, вона в нас буде для родильного відділу, тому що ви самі розумієте, нам треба і блин.
білизну прати лікарів, і ті всі костюми прати, і прати халати для того, щоб вони вже те не носили додому, а все брали тут. І у нас пральних машинок є три. Це буде в нас четверта. У нас є в родинному відділі ота машинка. Вже ми її ремонтували декілька разів, і вона не піддається ремонту. От. І я думаю, що ми її там туди помістимо. Виконувачка обов'язків генерального директора обласного перинатального центру «Мати і дитина» Надія Заріцька розповідає, що на сьогодні медики перинатального центру повністю забезпечені засобами індивідуального захисту. У закладі є 150 респіраторних масок і 2 тисячі звичайних медичних масок, 7 тисяч пар рукавиць, 100 одноразових стерильних халатів, 250 протиепідемічних костюмів, понад 100 медичних комбінезонів. Наразі у медзакладі 58 пацієнтів. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.